Чернігівським школам та дитячим садочкам закупили різні миючі засоби та порошок загальною вартістю 625,5 тисяч гривень, всього більше 27 тонн. Одним з перших їх отримав дитсадок номер 1. Це досить велика сума, тому були оголошені торги. Ну і бачите, вони відбулися і вчасно, 19 червня почали вже розвозити це до господарської групи. І починаючи з 21-го, ми почали розвозити це по дошкільним навчальним закладам. Вони приймають це, реєструють, скільки отримали, ну і вже будуть далі керувати, дивитися, щоб всього вистачило. Усе це добро закупили у київської фірми через систему ProZorro. Придбаної побутової хімії, за підрахунками, має вистачити на цілий рік. Проводиться моніторинг господарчої групи, все закладалося, вираховувалося. Наприклад, я вирахувала, що мені точно хватить до кінця календарного року, ще хватить і на перший квартал слідуючого року. Поки пройдуть тендерні процедури, поки закупівлі, щоб я не була в програші, я замовила все, виходячи на перший квартал другого наступного року. Міський бюджет взяв на себе всю турботу за гігієну у навчальних закладах ще минулого року. А доти працівникам шкіл та дитсадків доводилося збирати гроші з батьків у середньому по 100 гривень на рік.